Я Старик Михайло Іванович, представляю кандидатів в депутати в міську раду від політичної сили «Блок Петра Порошенка «Солідарність». В нашій команді є дуже багато молодих, амбітних людей, які би хотіли спробувати себе реалізувати і попрацювати на благо нашої Бродівської громади. А також є люди з досвідом, які попрацювали в органах місцевого самоврядування. А також є багато волонтерів, підприємців, які активно долучалися, активно приймали участь в Революції Гідності, а також активно підтримували і підтримують наших волонтерів, військових, які захищають нашу батьківщину. І не тільки долучаються до всіх процесів, які проходять в нашому місті. Також в нашому списку є 8 кандидатів, які були депутатами останньої каденції в міській раді. Я думаю, що нам не стидно сказати за проведену роботу, яку ми працювали разом в тандемі з міським головою за останні 5 років. Я думаю, що відчутні зміни, які відбулися, тобто те орієнтування доріг, створення, побудова дитячих майданчиків, створення нових ОСББ, проведення, початок проєкту поглиблення русла річки Бовдурки і таке інше. 25 жовтня вибори до місцевих органів самоврядування. Так що я прошу прийти і проголосувати. І також 25 жовтня гарне свято працівників автомобільної галузі та дорожньої служби. Так що з нагоди я хочу привітати всіх автомобілістів з тим гарним професійним святом, побажати всім міцного здоров'я, щастя, радості і зеленого світу. Всього найкращого. Доброго вечора, шановні бродівчани. Я на протязі багатьох років працюю завідуючи дошкільним навчальним закладом номер 6. Це Старі Броди. Всі ми знаємо, що діти – наше майбутнє. Тож, передусім, потрібно і подбати про цих дітей, про наше майбутнє, про підростаюче покоління. Як представник у кандидати до міської ради від партії «Наш край» зобов'язуюсь організувати якісне дозвілля наших діток, а також поновити і продовжувати, поновлювати відбудування спортивних майданчиків, ігрових площадок. Створити достатньо місць для діток, щоб вони могли відвідувати садочки, школи. Також забезпечити дошкільні заклади і школи комп'ютерною технікою, високотехнологічним обладнанням, яке б допомогло спростувати навчальний процес. Також потрібно подбати і про батьків, і старших людей, щоб втілити в життя те, що пишеться на папері, і щоб люди проживали з вірою у краще майбутнє. І що буде в моїх силах, то я постараюся зробити це все. Дякую за увагу. Я Шушкевич Надія Дмитрівна, методист районного відділу освіти. Йду на вибори як кандидат до міської ради. Сприятиму організації здорового дозвілля молоді, допомагатиму молодим сім'ям, буду підтримувати соціально незахищені верстви населення, докладатиму зусиль до розвитку туризму, турбуватимусь про чистоту рідного міста. Номер нашої партії – це об'єднання «Самопоміч» у виборчому бюлетені до міської ради номер 6, до районної – номер 10. Вважаю, що головне завдання депутата міської ради – бути справжнім виразником інтересів своїх виборців. Через депутата виборці мають право брати участь у управлінні містом. Мій принцип – чесність і правдивість.
Шановна громадо, я Семенюк Людмила, майстер санітарної очистки і благоустрою комунального підприємства «Броди», член партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з 2008 року. Цього року на виборах місцевої влади мені випала честь очолити виборчий список кандидатів в депутати Добродівської міської ради. 25 жовтня запрошую всіх вас прийти на виборчі дільниці і віддати свій голос за Батьківщину, за кандидатів з народу і для народу, а це є представники всіх сфер діяльності – вчителі, викладачі, юристи, медики, працівники підприємств, установ, голови ОСББ, підприємці. Люди, які мають велике бажання і потенціал мислити і працювати в інтересах громади, які у передвиборчій роботі об'єднались в думці і прийняли правильне рішення не витрачати кошти на паперову дорогу агітацію, виступи в ЗМІ, а суму в розмірі 5 тисяч гривень перевели на рахунок для спорудження пам'ятника Героям Небесної Сотні в місті Броди. Ми йдемо до міської ради, аби щоденною працею дбати про добробут громади, розвиток міста і його благоустрій. Фракція «Всеукраїнське об'єднання Батьківщини» в міській раді налаштована на прозору і плідну діяльність, володіє вмінням вести діалог і знаходити спільні рішення заради громади. Впевнені, що наших сил вистачить. Від вас просимо віри і підтримки. Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Я Шира Степан Васильович, очолюю список кандидатів в депутати до Бродівської міської ради партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Найперше, хотів би закликати всіх виборців прийняти участь у цих виборах для того, щоб зробити своє виявлення і підтримати кожен ту людину, ту особу, якій ви довіряєте. Кожного разу, коли ми йдемо на вибори, ми з вами чуємо багато обіцянок, ми чуємо зачитування багатьох програм, але кожного разу після цих виборів ми розчаровуємося, тому що жодна з цих обіцянок, жодна з цих програм не виконується тими людьми, яким ви і ми даємо свою довіру. Я вважаю, що депутати міської ради – це є орган виконавчої влади, які не можуть пообіцяти вам підвищення вашої заробітної плати, які не можуть пообіцяти вам підвищення загального рівня життя, які можуть пообіцяти вам чистоту, порядок, підтримку міського голови, знаходження спільної мови між політичними силами для того, щоб бути дійсно тими господарями в місті, для того, щоб зробити наше місто кращим. Я, як кандидат в депутати і всі ті, що є в моїй команді, це люди, які бажають кращого, які хочуть змінити наше місто, змінити його на краще і зробити цей дійсно порядок у тому нашому славетному місті Броди. Дякую за увагу. Добрий вечір. Слава Україні. Я Гречня Іван Іванович, ветеран військової служби, учасник бойових дій. Балотуюсь в народні депутати від партії «Народний контроль». Обіцянок не даю, тому що нам і так за ці роки дуже багато обіцяли, а обіцянки тільки в їхніх кишенях та в статках, які вони мають, і ми це все бачимо. Виберете, будете судити по роботі. Звертаюся до виборців, не в народних депутатах, в їх роботі, розбудовувати покращення добробуту нашого міста. Давайте згуртовано, разом візьмемося за цю нелегку працю. Не будемо стояти в стороні,
не будемо чекати, що хтось на тарілочці піднесе нам це все, а самі будемо, щоб не було таких висловів «моя хата з краю». Агітую вас за те, щоб проголосували за тих людей більшість, які були на Східному фронті, які знають ціну життя, які бачили все. І вони, коли прийдуть, і будемо тоді разом з вашою допомогою працювати, розбудовувати наше місто. Шановні виборці, вільний час підійдіть строєм кроком до дзеркала, подивіться йому в очі, задайте запитання. Твій внесок в захист незалежності, суверенітету нашої держави і в розбудову майбутнього наших дітей, онуків. Дякую. Шановні бродівчани, через декілька днів відбудуться вибори до місцевих рад. Настане час зробити свій конституційний обов'язок – обрати депутатів місцевих рад. Йдемо на ці вибори і ми, команда Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Своїми першочерговими завданнями у Бродівській міській раді ми бачимо – це підзвітність та відкритість влади. Ми зобов'язані невідкладно оприлюднювати інформацію про всі проекти рішень та всі рішення місцевих органів влади про використання кожної гривні з місцевого бюджету. Тому що кожен громадянин міста має право знати, на що використовуються наші бюджетні кошти, адже це його кошти, саме на що, на які потреби і скільки витрачені кошти. Наступний пункт – це провести інвентаризацію та забезпечити ефективне використання комунальних земель міста та власності, відкрити реєстр комунальної власності на сайті міської ради. І також ми розглядаємо соціально-економічний розвиток нашого міста. Ми плануємо подати на розгляд громади програму соціально-економічного розвитку міста, обговорити з громадськими організаціями та мешканцями міста основні пункти, основні напрямки розвитку міста. Невідкладно розробити та ухвалити генеральний план міста, що надасть можливість сотням мешканців міста отримати земельні ділянки та відкриють нові можливості у перспективі розвитку міста Бродин. Ми будемо намагатися сприяти залученню інвестицій для розвитку виробництва та створення нових робочих місць на території громади. Ми зобов'язуємося провести ремонт місцевих доріг та пішохідних доріжок, покращити стан благоустрою міста на території громади. Щомісячно проводити депутатський прийом та звітувати перед виборцями про виконану роботу в органах місцевого самоврядування. Тому що рахуємо, що порядний депутат є відкритим для народу. Його головна мета – це бути містком між громадою міста та виконавчою владою для вирішення важливих для громади питань. Забезпечити рівні та сприятливі умови для розвитку малого та середнього бізнесу на території міста. Виділяти комунальну землю та комунальну власність в оренду тільки на умовах відкритого аукціону. Всіляка підтримка молодіжним та спортивним заходам. Першочергова підтримка наших учасників АТО та членів їх сімей у вирішенні соціально-побутових проблем. Наші депутати, ні члени їхніх сімей не отримували земельні ділянки. Ми разом з вами пройшли Майдан. Лише наші діючі депутати захищають нашу батьківщину на сході України. Надіємось на вашу підтримку. Ми йдемо служити вам, служити громаді міста та відстоювати ваші інтереси. Просимо виборців прийти та прийняти участь у виборах 25 жовтня. Слава Україні! Героям слава!